Не радився, як цього буде звати? І ось сі паскудний. Стреса много надаут. Ліпше вчинимо сяк. Я се запалю ще один факел. Я їх зачну тровити, а ведь може його оглушити. Його ліпше оглушити. Не вийшло його оглушити. Ясно. Тоді що робимо? Будемо їх тровити. А я в них не попав. Добре, добре. Все буде тяжко. А ведь можу попробувати притягнути. Добрі, сяк файно. Все маленько заболіло. Ну, не бай. Сись не попадат. Є той тот сліпак. Він це мені май любить, хоч він домак не попадать по ворогам, або й сись тепер щось не попадать. У мене цілий зачаток партії доста слабенький. Йдемо туди ригати на них. Ну, то давайте далі їх тут тровити. То їх не дуже і бере. О, тепер і сись не попав, і все дуже добре. Бо не забрав одня ще мало того факела. Так, що чиню? Лічити своїх очей безумно раз не треба. Треба бити. Це досить інтересний прийом був. Просто лашки на них вер. Горячі. Так. Сись має плюс процент урона проти нечистих. Сись нечистий. Або всього ще бронь. Мені віддав має вигодно сього раз убити. Хоч так, хоч сяк. Добрий. Гога лізе, ну то сись. Він лізе. І це в нього тот прийом Гога лізе, ось він цяк тягне собі. Тяк. А сись, ото якраз, лашки мече, звір. Дораз будеш видіти. Цим дали тровиме. Добрі. І на сього сейміло, і на сього сейміло. О, сись дораз умре. Ники, що в то Гога лізе, Ники. Гога лізе. Кусь. Яка дурниця. Так, сись теж умре. О. Та файно. Сильно їх лічити не треба. Нормально. Ну, як ся паскудно зачало, так пак файненько ся і вируняло. Ну, а всього ще плюс демедж проти... Або чекай. Ні, він від яда не умре. Я думав, це не полічити може стрес. 39, 35. Полічимо ліпше маленько стрес. Закить можу. Та й полічуся сам. А сись і так дораз умре. Парада, все. Та й сись може полічити. Файно. Сись і так умре, бо його вб'є тот яд. То треба зась лічити стрес. Парада. Очі ся багато руки роблять. Я маленько не поняв, за що кажеш, бо видав добрі. Плюс 4 у воротам. Все треба комусь, у кого не є здоров'я. Всього 19, усього 20.